зрозуміємо загальну кількість людей, які сьогодні знаходяться на території Китайської Народної Республіки. Ми зрозуміємо, скільки людей у нас безпосередньо знаходиться в тому місті, який є, звідки дівчина була. Там у нас 51 людина. От вони не можуть нікуди виїхати, тому що місто є заблокованим військами, вони ніколи нікуди не пускають. У нас ситуація знаходиться під контролем, починаючи з 20 січня при Радбезі працює цілодобова моніторингова група. Ми розуміємо, в якій країні світу, що відбувається сьогодні стосовно коронавірусу. Більш того, тут виступав наш вчений, от він сказав не все про те, що сказав. Насправді вони займаються зараз розробкою тест-систем наших власних, і ми вже в середу маємо власну українську тест-систему, тому що 20-го числа РНК, якщо я не помиляюсь, китайці повністю дали всім бажаючим займатися цим створенням всіх систем. Наша власна система буде найближчим часом. Я можу повідомити, що сьогодні у нас прилетів літак з Китайської Народної Республіки, з Санью, в Київ в 10:59. 257 чоловік було на борту, із них було 6 громадян Білорусі, один громадян Сингапуру, один громадян Російської Федерації і 249 громадян України. Всі вони є у нас на обліку, ми розуміємо всі координати кожної людини, яка перебуває з зони ризику. Більш того, вони всі є у нас на контролі. У нас є сьогодні зона ризику стосовно прикордонників, які перші зустрічають на кордоні всіх, хто в'їжджає в нашу країну. До нас звернулася одна із фармацевтичних компаній, запропонувала не ліки, а запропонувала, скажімо так, певні препарати, які стимулюють імунну систему, підтримують імунну систему, і цей препарат був переданий нашим прикордонникам для того, щоб вони трошечки підтримували себе. Ще раз наголошую, це не є ліки, тому що ліків на найближчим часом, принаймні 2-3, 4, там, 6 місяців, я не знаю, скільки наука буде цим питанням займатися, зараз немає. Я можу сказати, що для того, щоб забезпечити нашу країну необхідними матеріалами, ми маємо сьогодні все в необхідності. Воно все є на контролі. При Міністерстві охорони здоров'я працює своя робоча група сьогодні, її статус було підвищено. Сьогодні ця робоча група працює вже безпосередньо при Кабінеті міністрів після відповідного розпорядження президента України. Для того, щоб були якісь речі, які не є сьогодні під контролем, я не можу сказати, що так сьогодні відбувається. Скажіть, от люди, які повертаються з Китаю, українці, є якісь спеціальні перевірки в аеропорту? У них кожна людина опитує стосовно їх стану здоров'я, кожна людина міряється температура, кожна людина береться на облік. Якщо ця людина найближчі 14 днів з'являється в закладі в якомусь медичному, ми розуміємо, де вона може з'явитися. В таких випадках у нас було на сьогоднішній день два. От, у одної жіночки, яка прибула транзитом через Шаржу, в неї був звичайний грип, але вона відразу була ізольована. І є людина, яка сьогодні знаходиться у місті Лева, вона прийшла через Раваруську, вона так само сьогодні знаходиться під контролем, немає розуміння, що сьогодні це є безпосередньо. Лікарі ставлять, що це звичайний грип.